Санкцій стає більше. РНБО оголосила новий санкційний список. У ньому 10 високопосадовців, військовиків та силовиків, які порушили присягу під час окупації Криму. Серед них колишній міністр внутрішніх справ часів Януковича Віталій Захарченко та екс-голова СБУ Олександр Якименко. До мешканців Криму тим часом сьогодні звернувся президент України Володимир Зеленський з нагоди Дня спротиву окупації півострова. Висловився про анексію і президент Сполучених Штатів Джо Байден. Емма Антонюк зібрала найважливіші політичні рішення та заяви цього дня, які не можна пропустити. Надвечір секретар РНБО виступає із заявою. Україна запроваджує найсуворіші санкції до 10 офіцерів-зрадників. Це перші імена топ-силовиків часів Януковича. Очільники МВС, СБУ та генерали, які дезертирували на сторону РФ. Хоч самі зрадники перебувають у Росії або на анексованому півострові, у Раді нацбезпеки та оборони запевняють, вони мають нерухомість та інші активи на території України. Під санкції потрапить усе майно та фінанси. Всі ці 10 осіб позбавлені всіх державних нагород, вони позбавлені всіх звань, у них жодного звання українського на сьогоднішній день немає. До них застосований максимальний пул санкцій, які дозволяє наше законодавство. Щоб не наступити на ці граблі знову, РНБО дає завдання Кабінету міністрів розібратися із подвійним громадянством. Адже низка топових посадовців часів Януковича мали російські паспорти. У Раді нацбезпеки вважають, множинне громадянство – це шлях цивілізованих країн. Однак депутати, держслужбовці та посадовці повинні мати єдиний паспорт – український. Ми про всі громадян України будемо мати інформацію, чи мають вони подвійне або множне громадянство. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з тими панами, які сьогодні займають депутатські мандати, ті панами, які сьогодні займають інші виборчі або інші посади в апараті Ради нацбезпеки і оборони, ми це заздалегідь напрацьовували це питання, тому зараз, скажімо так, в кого таке є, я всім радив найближчим часом позбавитись іншого громадянства для того, щоб не наражати себе на неприємності. У закритому режимі РНБО розглянула питання щодо деокупації і реінтеграції Криму та Севастополя. Військову складову громадськості не відкриють, а про решту Олексій Данілов обіцяв розповісти після наступного засідання вже за 2 тижні. Росія нині утримує понад 100 політичних в'язнів з Криму. Володимир Зеленський заявив, Україна робить усе, щоб їх звільнили. З нагоди Дня спротиву окупації він звернувся до мешканців півострова. Любий Крим, на тебе чекає вся Україна. Ласкаво просимо, зазвичай кажуть гостям. А рідним кажуть, з нетерпінням чекаємо вдома. Дорогі кримчане, пора возвращаться домой. Ждем, верим, любим народ України. Президент підписав указ про деокупацію та реінтеграцію Криму. Зокрема, йдеться про запуск Кримської платформи. Це міжнародний майданчик для пошуку і втілення заходів деокупації та захисту прав кримців. Перше засідання Кримської платформи має відбутися напередодні Дня Незалежності. А президент США заприсягся, Вашингтон ніколи не визнає окупації Криму. Сполучені Штати продовжують підтримувати Україну та її союзників і партнерів, як ми робили від самого початку цього конфлікту. В цю сумну річницю ми підтверджуємо просту істину – Крим – це Україна. Джо Байден запевнив, Білий Дім продовжить працювати над тим, щоб притягти Росію до відповідальності за агресію проти України. Емма Антонюк, Володимир Чекурда, програма «Вікна СТБ».